Добрий день, шановні колеги. Дійсно, це набагато нам спрощує сьогоднішню дискусію, тому що прийнятий зареєстрований законопроект, до якого долучилась і асоціація, наші напрацювання були частково враховані. Сподіваюсь, що в період майбутніх дискусій ми і в другому читанні буде прийнятий ідеальний закон, який дозволить дати поштовх розвитку індустріальних парків. Одне з завдань нашої асоціації – є формування законодавчої ініціативи і захист інтересів індустріальних парків, що буде в цілому сприяти розвитку індустрії промислової. Я хотів би сказати, що у нас непоганий закон є, ну але як завжди в нашій країні буває, що нічого досконалого немає, тому ми знаходимося в такому перманентному творчому процесі, і це добре. І добре, що сьогодні є представники, народні депутати, які, мабуть, стали на сьогодні локомотивом цих змін, а громадські організації готові це підтримати. Коротко, ми базуємося на основних законах, на законі про індустріальні парки, постановах Кабінету міністрів, наказах Міністерства економічного розвитку і торгівлі і наказами Держінвестпроекту, який передає зараз свої функції в Міністерство економічного розвитку. Основний принцип, який ми сповідуємо, це усунути бар'єри і дати поштовх розвитку. І якщо глянути на наші пропозиції, і частково були враховані, скажімо, одне із пропозицій було звільнити керуючі компанії від сплати за оренду земельної ділянки на 5 років. В існуючому законопроекті 2844 визначено 3 роки. Може хтось, особливо, я розумію, Міністерство фінансів, це завжди, це організація, це установа державна, яка завжди зацікавлена в наповненні бюджету, і це здається, що преференція 3 роки звільнити від сплати податків. Але повірте, ми сьогодні індустріальними парками є також само гравці на глобальному ринку. Ми повинні створити певні преференції. Ніхто, на жаль, з інвесторів на черзі, особливо на західних кордонах країни, не стоїть в силу ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося. Тому ці речі ми повинні просувати і створювати певні сприяння розвитку індустріальних парків. Друге, на що я хотів звернути увагу, що нам потрібно перейти від створити також преференції через прийняття інших законів по енергозабезпеченню, зміни до податкового кодексу. Я там трошки нижче зупинюся, які саме ми пропозиції вносимо. А також надати реальну державну підтримку. На сьогодні підтримка державна є декларативна. Треба, по суті, перейти від декларацій до реальної допомоги. Навіть в силу того, що в нас є проблеми з наповненням бюджету, але якщо в нас буде розвиток в країні, появляться нові робочі місця, збільшаться відповідно доходи населення і економіка активно запрацює. Тому на цьому слайді, зверніть увагу, ми внесли пропозиції, це були наші пропозиції до закону і до підзаконних актів. Я їх перечислювати не буду, скажу, що також основні положення ввійшли в новий законопроект. Єдине, що я би хотів загострити увагу на те, що мені, наприклад, не зрозуміло, чому ми слово «реєстр індустріальних парків» міняємо на пілотні проекти в цій редакції. Для мене пілотний проект – це щось виключне, ексклюзивне. І що ж робити з тими
індустріальними парками, які вже пройшли шлях від реєстрації, створення концепцій і зараз активно працюють над залученням керуючих компаній. Я думаю, що це питання досить дискусійне, і в процесі обговорення я би просив також представників індустріальних парків, мерів міст про цю проблему виступити. Про пропозиції я би просив далі слайд. В принципі, розумію обмеження в часі, але скажу, що особливо пропозиції до податкового кодексу ми вважаємо надзвичайно важливими, тому що інвестор приходить сюди, ну, будемо відверті, заробити гроші, так. Але інвестор створює можливості для не тільки економічного розвитку, але і для можливості розвитку кожного громадянина. Тобто це додаткові робочі місця, це програми регіонального розвитку, це соціальні питання. Тому знову я наголошую на преференціях. І закінчуючи свій виступ, не буду детально зупинятись на діючому порядку включення до реєстру. Також ми свої пропозиції надали. На сьогодні вважають, що це достатньо забюрократизована процедура. Треба надзвичайно спростити, наприклад, сьогодні, щоб підприємство, щоб індустріальний парк був включений до реєстру, потрібно 30 днів і 7 кроків, 7 відомств пройти, щоб цей акт відбувся. І з задоволенням ми готові підтримувати будь-які ініціативи і Кабінету міністрів, і народних депутатів, що стосується розвитку індустріальних парків.